У хмельницького новатора – нові обличчя. Наприкінці 2015-го команда зазнала змін. Сьогодні її кістяк становлять досвідчені гравці. Деякі гравці вже грали в нашій команді, деякі ще не грали. Зробили колектив більш опори на місцевих. Так само зараз тренуємо дітей, щоб вони вже зміняли наш склад команди. Два гравця в нас грали за кордоном. Федоренко Дмитро грав у Франції, Полесюк Юрій грав в Азербайджані, і Ярік – це наші легіонери, і Ярослав Заїка, він по чемпіонатам України в Суперлізі грав. Тобто досить таких укріпилися гравцями, котрі вже більш з опитом. В оновленому складі «Новатор» зіграв на Кубку України. Команда дійшла до 1/4 фіналу, та недостатня зіграність завадила взяти медалі. Всі команди, котрі участвують вже в вищих ешелонах Кубку України, вони вже всі, в них той самий состав. Вони вже не один рік грають в суперлігах. І нам просто не хватило зіграності. Бо ми оновили склад, трохи помінявся стартовий склад команди, і трошки от не вистачило тої розуміння, розумієте, коли вже люди грають весь час, вже знають, хто куди біжить і де з ким в яку взаємодію, то нам трошки цього не вистачило. Досвід не минув дарма, і вже у вищій лізі чемпіонату України команда показала себе зовсім інакше. Зокрема, стала найкращою у двох турах ігор в групі А, де разом з «Новатором» змагаються ще три команди – Чернігівський педуніверситет, Львівський «Барком Кажани-2» і Рудничок «Олос» із Новоселиці Чернівецької області. З усіма грали вже по колу, грали. Перший тур ми грали в Чернівцях. Другий тур ми грали в Чернігові. Оце якраз закінчили в грудні грати другий тур перед новорічними святами. І якби виграли ці два тура. Йдемо по рейтингу на першому місці. У другій половині січня волейболісти змагатимуться в Хмельницькому. Завершальні ігри групового етапу відбудуться в лютому у Львові. Після чого будуть визначені дві команди, які продовжать боротьбу вже у фіналі. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.